Машини дешевше. Водії «Євроблях» по всій Україні вимагають спростити правила розмитнення авто з іноземною реєстрацією. Мирну акцію сьогодні влаштували і у трьох містах області. Більше 200 машин частково перекрили рух на Полтавському шосе поблизу Лобойківки. Вільний проїзд лишили по одній смузі в обидва боки. Безстроковий протест кермувальнику оголосили і у Павлограді та Кривому Розі. Аби не замерзнути, звозять дрова, бочки та встановлюють намети. Кермувальники вимагають, аби у Верховній Раді доопрацювали законопроект, що має легалізувати євробляхи. І розмитнити машину стало дешевше. Є акцизна составляющая, це за бензин 50 условних единиць, за дизель 75, які ми умножаємо на об'єм двигателя автомобіля. В законі 84-87 сказано, що далі ще є умноження на возраст автомобіля. От наша правка заключалась в тому, щоб не умножати акцизну составляющую на возраст автомобіля. У нас середня зарплата 5-8 тисяч. Деньги ми довго збирали, і просто так спалити машину – це залишитися в сім'ї без денег, без машини, без нічого.